Вітаємо глядачів 5-го інформаційний день в нашому ефірі. І почнемо з роботи Верховної Ради. Попри побоювання, що вибори і активний виборчий період, який стартував ще з початку літа, не дасть Верховній Раді працювати і ухвалювати законопроекти, Рада таки працює і ухвалює потрібні документи. От, наприклад, сьогодні народні депутати ухвалили закон, який дозволить забезпечити житлом військових з окупованих Криму та Донбасу. Закон набирає чинності з 1 січня 2019 року. І нарешті Верховна Рада поставила принаймні крапку або три крапки в дискусії щодо зміни членів ЦВК, які вже давно просиділи, прострочили, скажімо так, сроки перебування в своїх місцях, а яким чином вона просто взяла і розширила кількість представників ЦВК до 17. Нагадаю, зараз їх 15. От, власне, наскільки, скажімо так, це рішення є законним, чи дійсно вона поставить крапку в дискусії довкола Центральної виборчої комісії, ми будемо говорити в нашій студії з Тарасом Загороднім, політичним експертом. Пане Тарасе, вітаю вас. Доброго дня. Дуже багато було різних сценаріїв. Це, правда, вже було не смішно, скільки тягнулося це питання. І от абсолютно несподіване рішення. Тобто, давайте не відкликати якогось члена, а просто зробити 17, дати, виходить, що якщо 17, це дається квота і опоблоку, чого не було, і залишається той 14-й член, довкола якого дискутували в поданні президента України. Всі задоволені? Ну, я думаю, що все ж таки, я б тут сказав, три крапки з комою все рівно зроблено. Враховуючи традицію недовіри наших політиків один до одного, я не виключаю, що все ж таки навіть і ця система не спрацює. Все ж таки велика ймовірність, що пан Хіндовський залишиться у нас рахувати президентський і парламентський вибір. Яким чином? Чому це відбувається? Ну, по-перше, цей склад, повноваження цього складу ЦВК в дійсності припинилося ще в 2015 році, але вже з цього часу вже пройшло десь 7 виборів, якщо вважати, там вони всі визнані були легітимними. В принципі, цей склад ЦВК теж всіх влаштовує. Чому? Тому що там присутні представники, ну, головних претендентів, в першу чергу, на президентське крісло, так? Їм там є представники Юлії Володимирівни, які там ще сидять з часів Януковича. Там, в принципі, Хіндовський, в принципі, не викликає роздратування того ж опоблоку, який був призначений за часів теж Януковича, і Юрія Бойка, який теж претендує на вихід у другий тур, його теж, в принципі, влаштовує. І, в принципі, якщо говорити загалом, Хіндовський в такому випадку, в принципі, влаштовує всіх там. Да? Звичайно, що є зараз, ну, по правилах, в дійсності треба його міняти. Але питання, як? Так, щоб один одного не кинуло, як у нас полюбляють робити, щоб в дійсності виконало всі свої домовленості, які існують. Тому в даному випадку, і чому теж виникла колізія, тому що, ну, знаєте, ще за часів там, ну, завжди у нас було так, що опозиційні сили завжди мають своїх представників в ЦВК. І тому в даному випадку той принцип, який пропонувався, він, в принципі, в багатьох випадків в дійсності позбавляв опозиційні сили, якби там ми не ставились до них, але вони там третя фракція, наприклад, того ж опозиційного блоку або Батьківщини, вони є, вони існують, і нічого з цим не зробиш. Там, да, звичайно, що вони, у них викликало побоювання, що їх інтереси будуть притиснені, і вони в даному випадку не погоджувалися на зміну цього складу ЦВК. Я думаю, що все ж таки це те, що сьогодні ухвалено якесь компромісне рішення, але я, враховуючи ще питання, як воно ще буде рятувати. Ви спочатку скасовуєте, наприклад, ці повноваження цього ЦВК, а потім і перепризначується інше. Це зовсім інше питання, бо деякі існують побоювання, що скасують цих і не призначать наступних. Тоді взагалі питання виникне, як ми вибори будемо проводити. Тому я не виключаю, що все ж таки ми цю епопею ще будемо продовжувати дивитися і достатньо довго. А принаймні минулого разу вона скінчилося тим, що фактично цей процес був заблокований Народним фронтом, там, який вимагав, ну, більше позиції собі. А враховуючи те, що Народний фронт, наступний парламент, скоріш за все, не потрапляє, кандидата під президента у них не буде. Тому, звичайно, що у багатьох гравців основних виникало питання, чому ви претендуєте на таку велику частку, там, да, хоча, в принципі, ви точно, ну, в багатьох випадках можете і не потрапити, і точно не будете брати участь в президентській кампанії, і не потрапляєте, скоріш за все, наступний парламент.
парламент як політична сила. Тому я думаю, що тут дуже багато питань, і знаків запитань ще багато, і окликів, і ще трьох крапок, і думаю, ми ще побачимо. Тарасе, а давайте звернемо увагу на тих, хто точно не голосував, хоча тих, хто найперше кричить, що ЦВК треба змінювати. В повному складі не голосували фракції «Батьківщина», «Самопоміч» та «Опозиційний блок». Дивіться, от по «Опозиційному блоку», наче якщо 17, їм точно дають квоту, чому ж не голосувати? Ну, там якось, ну, наскільки я вже почув, теж коментарі Айвазовські і всіх інших, там якось їм дається, як так після щось голосування якось наостанок. Тобто вони, в принципі, не довіряють цьому механізму. Там, да? А я вам це підтвердження того, що, в принципі, нинішній склад ЦВК, «Батьківщина» і «Опоблок», в принципі, повністю влаштовує. Там, да? Тобто вони, в принципі, чого міняти, якщо воно і так для нас працює, в принципі, і Хендовський для нас не чужий, там, да? І представники «Батьківщини» є, і так далі. Тому в даному випадку от існує ймовірність, що є. Ну, а «Самопоміч», ну, у «Самопомічі» завжди якась іноді дивні позиції з багатьох питань, які, ну, далекі від реалій українського життя, і іноді взагалі важко слідкувати за логікою подій, яку вони обстоюють. Тут ще є один нюанс юридичний. От, власне, низка цих фракцій, які не голосували за це рішення, наполягають на тому, що закон ухвалюється з порушенням регламенту. І наче як буде підстава його скасувати Конституційним судом. Вочевидь, що народні депутати будуть подавати Конституційний суд. Цілком і можливо, тим більше у нас вже створений прецедент, коли у нас, пам'ятаєте, скасовувався закон Колісніченка-Ківалова щодо мови, там якраз було посилання на порушення регламенту. А враховуючи ставки, які йдуть в цій грі, це і президентські посади, це і парламентські посади, я впевнений, що будуть використовувати будь-який момент, можуть навіть створити там, да, там два депутати проголосують, там, наприклад, один депутат за декількох проголосують. Конституційний суд це, звичайно, помітить, там, да, нарешті помітить, що у нас деякі депутати голосують так, і може скасувати це теж рішення. Я тут повністю погоджуюсь, тим більше механізм, в принципі, є, і посилання на порушення регламенту у нас вже є, і прецедент застосування цього норми права, воно вже існує. Я не виключаю, що воно може бути і так. Пане Тарас, тоді тут глобальне питання. Краще, скажімо так, зрозуміло, що в попередньому рішенні всі фракції, чи там найбільше фракції, зайшли в клінч. Вони ніяк не могли вирішити питання ЦВК. Тут питання, краще його вирішити, але з порушенням регламенту, чи взагалі ніяк не вирішувати? А от тут і дійсний парадокс, який я вам одразу ж сказав, що в дійсності, цей склад ЦВК найбільш збалансований, принаймні він і всіх політичних сил, які ще залишаться на арені. Це раз, і тому багатьох, по-друге, міжнародне співтовариство ніколи не говорило, що вона, наприклад, якісь вибори у нас нелегітимні, визнані нелегітимними. Так, повноваження ЦВК вже закінчилось, але є такий в праві принцип неперервності влади, там, да, не може закінчитись. От вони, поки вони зараз знаходяться, от вони і будуть виконувати не призначення нові, вони будуть виконувати ці обов'язки. Тому я те, що ми говорив, повертаємось на початок нашу розмову, в принципі, цей склад ЦВК, основних гравців, він повністю влаштовує, тому що вони побоюються, що, ну, тут, знаєте, тут фактор Народного фронту, звичайно, грає, тому що Народний фронт хоче пошвидше залізти у будь-які органи влади, що, тому що розуміючи, що ось, ну, в парламенті висока ймовірність, що їх точно наступному не буде, і президента від їх не буде. У «Самопомочі» буде кандидат президента, ну, це відомо, що Садовий піде, а у інших там не буде. От чому питання, і тут от фактор Народного фронту, я думаю, він впливає на багато чого, і в першу чергу недовіру основних ключових гравців один до одного. Тому, як це не парадоксально, тут Охендовський і цей склад ЦВК може залишитись, тому що думають, ну, якщо воно працює, ну, і що його чіпати, в принципі, там всі інтереси у нас враховані. Тут теоретично можуть бути такі продовження ритуальних танців довкола ЦВК, так, але так, насправді робити вигляд, що ми виконуємо обіцянки, але, ну, от нічого ж не можемо зробити. Так, звичайно, що у нас клінч, нічого не виходить. І один одному будуть звинувачувати, ну, вже вплітаючи їх в рамку виборчої кампанії. Тому я думаю, що це ось моя версія, чому висока ймовірність, що все ж таки цей склад ЦВК залишиться, незважаючи на те, що збільшена кількість ЦВК, які може врахувати всіх, але високий рівень недовіри один до одного і побоювання, що просто всіх кинуть. І знов таки позиція Народного фронту, яка є другою за чисельністю фракцією, так? Але всі розуміють, що вони йдуть поки що, ну, принаймні, в такому складі вони не будуть на політичній арені, і у всіх питань, чому ми повинні враховувати
приховувати інтереси Народного фронту, які, скоріш за все, йде з політичної арени. От ви згадали про Андрія Садового. Він в спілкуванні з журналістами сказав, що найближчих два тижні, до жовтня, він озвучить і свою позицію, взагалі партія озвучить щодо президентських виборів. І цікава штука. Андрій Садовий сказав, що від самопомочі можливо кілька кандидатів. От цитую його. Навіть коли в космос людей посилають, то є головний і є дублери. Це правильний варіант, я вважаю. Правильний варіант відправляти двох кандидатів в президент? Ну, це смішно, звичайно. Як це може бути лідер один там, бо партії. У вас є лідер Андрій Садовий. Тоді питання, навіщо, якщо дійсно такий варіант розробляється? Ну, я думаю, що, звичайно, ну, ходять чутки, що пані Сироїд має великі у нас амбіції. Там, да. Звичайно, що якщо висунуть декілька кандидатів, це смерть самопомочі, і так, вона і так вже стагнує фактично на межі прохідного бар'єру, і враховуючи те, що в багатьох питаннях було невизначеності ідеології партії, ви так вирішите, ви все ж таки християнські демократи, чи ви ліберали, бо у вас половина партії християнські демократи за визначенням, а інші ліберали, які не розуміють, що ви там говорите. Там, да? По-друге, невизначена все ж таки ідеологія партії, як там не говорили про самопоміч, це ну, пан Судовий просто гарно використав гарне ставлення всіх мешканців України до міста Львова, створило уявлення, що існує місто мрії, красиво її продав на минулих виборах. В принципі, на цьому все і зупинилося. Тобто воно так і не переросло в партію середнього класу, умовно кажучи. Там, да? І вони самі загубилися в багатьох питаннях. Там, да? Ну, наприклад, ви з одного боку вітаєте там, наприклад, так звані ліберальні цінності, там, да? Відкриті ринки і так далі. Але так політика, яку ви проводите, наприклад, підтримуєте, в тому числі призводить до того, що народ просто їде з проєвропейськими устрімліннями, їде просто за кордон. У вас просто виборця не залишається. Тобто ви взагалі повинні визначатися в цьому. Я розумію логіку, чому це відбувається. Тому що є побоювання, що рейтинг партії вищий, ніж рейтинг самого Садового. Там, да? Якщо Садовий набере менше відсотків на президентських виборах, а існує ймовірність, що він може набрати дуже мало голосів, тоді буде питання знов-таки по лідеру партії. Навіщо нам такий лідер партії, якщо у нього рейтинг нижче фактично, ніж у самої партії. Там, да? Тому у них є такі побоювання. Тому тут починаються такі крутіння-вертіння, давайте ми тут ну, не набрали всі, ну, у нас партія є. Тобто такі, знаєте, ігри і танці з бубнами. Я не виключаю тому з такої логіки, ані через те, що у них такі гарні кандидати. Вони просто зараз борються в дійсності за самозбереження взагалі цієї сили, тому що вона взагалі на межі фактично знищення, от і все. Давайте поставимо три крапки. До речі, от цікаве зауваження. Партія середнього класу, яка орієнтується на малий і середній бізнес. Чи є в Україні така партія? Чи хтось претендує, точніше, на ось тих от виборців? Поговоримо за кілька хвилин. Невеличка рекламна пауза. Залишайтесь з нами. Триває інформаційний день. Зупинилися на бажанні, наче як лідера партії «Самопоміч» Андрія Садового, йти з дублером на вибори. Ми побачимо, вже недовго залишається. А давайте поговоримо, взагалі, хто претендує на ось цю от нішу, хорошу нішу малого-середнього бізнесу. Хоча, наче вона і не така велика, але вона може стимулювати теоретично інших виборців. Да? От там де ті самі там, роботодавці чи от активний клас. Цікава подія відбудеться цього тижня, 21 вересня. Новий форум економічний. Пане Тарасе, враховуючи те, що 20 вересня відбудеться послання президента в Верховній Раді, чи випадково, чи не випадково вибране саме 21 вересня наступного дня для цього форуму? Ну, враховуючи, що все ж таки у нас змагання будуть між головними кандидатами, це між Юлією Володимировною і Петром Олексійовичем, звичайно, що не випадково. Вибори у нас йдуть, звичайно, що кожен намагається, тобто вибори виграє той, хто зможе нав'язати власний порядок денний. Там, да? Тут з змінним успіхом можна сказати, що вони один одного ну, намагаються просто там десь нав'язати власний порядок денний, десь ну, з таким змінним успіхом. Ну, звичайно, що буде послання президента. Там, да? Звичайно, що він буде просувати в Конституцію те, що вибір НАТО ЄС. Це, звичайно, великий привіт Народній Конституції, про яку говорить же Юлія Володимирівна протягом трьох місяців. Це, звичайно, такий посил, що ви говорите, а ми робимо. Там, да? Тобто, а ви підтримуєте? Тобто, тут тепер запитання, ви підтримуєте шлях до ЄС, який ми включаємо в Конституцію? Ще не підтримуєте?
підтримують. Ну, якщо... сидячи з білбордів, підтримують. Так, да, це називається поставити те, що я називаю політична виделка. Там, да? Коли ти ставиш свого суперника в такий стан, що ти не зробиш, буде тобі погано, і зробиш, теж буде погано. Тобто в даному випадку, звичайно, що це послання, це перехоплення ініціативи. Там, да? І реакція вже, якщо ви бачили політтехнологів, на Юлію Володимирівну, на те, що ми теж вже занадто є, це просто нас догнати вже той порядок денний, який тут переганяє фактично Порошенка. Там, да? Тобто, можна сказати, вже твердо 1-0, ну, на даному етапі. А принаймні є, ну, принаймні канва кампанії, зрозуміла, у Петра Порошенка. А подивимось, чи вдасться щодо економічного там курсу, там, який буде пропонувати Юлія Володимирівна, вже говорити на цьому форумі. Подивимось на головні тези, наскільки вони будуть, ну, знайдуться відгонами в суспільстві, і, ну, далі що буде, тому що, думаю, все ж таки теж буде відповідь у Петра Порошенка щодо цього теж питання кампанії, тому що економічна політика – це теж питання дуже велике і цікаво всім підприємцям, і середньому класу, і не середньому класу, і всім іншим. Подивимося, що буде далі. До речі, от на вашу думку, за вашими спостереженнями, в цій передвиборчій кампанії вже менше гасел і більше якихось раціональних кроків пояснень, вже намагаються до виборців йти з якоюсь хоча б сформованою програмою, а не тільки з гаслами? Ну, тут вже більше програми ми бачимо. Є і гасли, ну, це все рівно вибори. Гасла завжди існують, тому що для того, щоб дійти до виборів, це ти все рівно не зможеш йти з великим фоліантом, тому що люди теж не можуть запам'ятати багатьох речей. Звичайно, що гасла існують, це вибори. Так, але ми тут вже бачимо все ж таки вже принаймні намагання боротьби програм. Там, да? Тобто ми бачимо більш-менш вже зрозуміла канву у Порошенка. Тобто ми пропонуємо таке-таке, ми зробили таке-таке, там армія, мова, віра, там, да? А у Юлії Володимирівни, звичайно, вона проєктно теж підходить, там, да, в даному випадку. Давайте, у нас є народна конституція, давайте будемо обговорити, давайте до чогось прийдемо. Питання, наскільки воно один одного спрацює, це вже інше питання, наскільки воно дійде до тих людей, наскільки воно буде цікаво, там, да? Ну, принаймні, це вже повинен робитися фокус-групи для того, щоб зрозуміти, в дійсності, наскільки це буде грати. Але я думаю, що в цих, ми ще побачили все ж таки третіх гравців в цих перегонах. Звичайно, що зараз ідуть... Ви про Вакарчука? Ні, Вакарчук, ну, я завжди жартую з Вакарчука, що питання Вакарчука буде в тому, що головна проблема у штабу, щоб вчасно берегти запас валеріанки, щоб постійно відпоювати Вакарчука. А штаб Вакарчука взагалі є? Бо таке враження, ну, що є щось, Вакарчук, щось існує, ми бачимо, якісь рухи існують там, да? Тому що я хочу побачити реальну зустріч пана Вакарчука з реальними виборцями, десь там, знаєте, там Полтавська область, Чернігів, де почну задавати конкретні питання, а не ту красиву в обгорті, де вони звикли говорити там в посольствах, на фуршетах, Стенфордах і так далі. Життя трохи інше, там, да? Він, ну, не спроможний говорити. Я про третього гравця говорю, що я зможу вибудувати свою програму, звичайно, що буде з опозиційним блоком відбуватися, бо ці виборці нікуди не ділися. Зараз, якщо будуть ще об'єднавчі процеси, вони домовляться. Тут же дуже питання буде, єдиним кандидатом буде Юрій Бойко, теж буде питань багато. У них теж буде своя економічна програма, яка, в принципі, можна вже зараз прогнозувати, це промисловість, там, да, буде, що протекціонізм і так далі, це теж може знайти відгук. Там, да. Але тут, я думаю, що вони будуть вже змагатися за опозиційне поле, в першу чергу, з Юлією Тимошенко, там, да, тому що вона фактично позиціонує себе як опозиційного кандидата, і Юрій Бойко там, як опозиційний кандидат. Уточнення. Опозиційний блок, зазвичай, їхні симпатії лежать в площині Південь-Схід. Тимошенко теж там під чи її все-таки більше центр-захід? Ні, поки що, якщо, ну, звичайно, що у Юлії Володимирівни зараз поки що ядро знаходиться в центральній, це північна Україна, Київська область. Якщо в Києві, наприклад, Кличко, то якщо вийшли вже 5 метрів від Києва, там живе Батьківщина. Звичайно, що це поки що це цей ареал, там ядро знаходиться. Існує проблема антирейтингу, який слід пробивати. І, звичайно, для виграшу Юлії Володимирівни потрібно заходити на Південний Схід. В першу чергу, це міста,
тому що без міст, на жаль, тут вибори важко буде виграти. Тим більше, що на активному полі Юлії Володимирівни активна діє пан Ляшко, в них великі перетоки голосів. І, звичайно, що невідомо, в якому стані ще буде брати участь в президентських або парламентських виборах, це аграрна партія. Там, да? Тому тут багато, звичайно, буде питань, але тут намагання зайти на південний схід, теж на територію вже є, ну, Конституція, це таке, знаєте, така, знаєте, класна річ для такого міської інтелігенції, яка буде про це говорити, ну, принаймні, вона буде передавати меседж. Але і наскільки воно далі піде, там, да, чи є інструментарій, ну, це вже питання до штабу Юлії Володимирівни. Ну, от, власне, ось цими от гаслами, скажімо так, позиченими, м'яко кажучи, в президента курс на ЄС і НАТО, Юлія Володимирівна не обрізала собі виборців на Сході і Півдні? Там і так була важка ситуація в дійсності. Там багато, я бачив нещодавно соціологію, там в дійсності не така однозначна ситуація, там більше протестного голосування, якраз там більше Зеленський вискакує, ніж інші політики. Це звичайний хід штабу зрозуміло, щоб увійти в цей. Але, знаєте, є такий ще закон політики, там, да, головне, ніхто робить, якому ще приписують. По-перше, активність Порошенка почалася раніше, там, да, і, звичайно, і вона більше. І, звичайно, намагання зайти на це поле, вона вже буде розглядатися, як ти, ну, ти просто наздоганяєш, фактично, кампанію Порошенка, там, да, і він, і все рівно точка буде за ним, бо він зараз подає в Конституції, на Верховну Раду подає зараз законопроекти, які буде змушувати голосувати. Ви ж сказали, що за НАТО заїзд, так голосуйте, будь ласка, ви нас підтримуєте, і тоді вже виборцям говориться, навіщо обирати Тимошенка, якщо я це просуваю там. Да? От, власне кажучи, на цьому. Тобто, ну, в даному раунді, як я сказав, тут поки що гра йде правильно, там, да? Ну, в даному випадку з боку штабу Порошенка. Дуже дякую, пане Тарасе. Не встигли поговорити про подання Юрія Луценко на трьох народних депутатів, але про це ми поговоримо уже аж о 18-й з Євгеною Магдою. Дякуємо Тарасу Загородньому, політичному експерту. Він був гостем цієї першої частини інформаційного дня. Невеличка рекламна пауза, новини і продовжимо. Будьте з нами.